що, пішли? Блін, ну там бачиш на другому поверсі, там сама офігенна, блін. Пішли, ні. Пішли сюди. Тут сама охеренна, блін. Підем. Туман. Блін, тут теж класні ці штуки, блін. Ці кальяни. А, як пахне кальянчиком. Ти зразу чувствуєш запах, так? Да? Ну, от і ти, якщо це треба, скільки вони працюють. А, до 11, прикинь. Ну, нормально. Да? Да. Я думаю, теж нормально. Ого, блін, ти через 3 ступеньки. Дівчина, яка родила. 3 тижні тому і вже воно взяло. Пипець. А що ми, де ми сягнемо? Є? О, то давай тут сягнемо. Да? Сядемо тут? Да. Ти куди? Не працюєш вже за людини? Ах ти, йом. Блін, ми тільки поїсти хотіли. Все, добре, дякую. А де ж ми поїмо? Ну, вже бачиш. 17:30. Може, якусь піцерію підемо? Капець, кухня працює. Я б хотіла сісти купити піцу. Друзі, зараз прийшли на KFC Drive. Я не знаю, може тут. Та, мабуть, працює далі. А ми подивимося, якщо вона робить. В принципі, люди-то сидять. Ну да, работать. А ми не їли, Женя, здесь. Мам, ми ж не були з тобою. Я раз... Женя 38, а ми не їли. Ні, я в Києві раз був, але тут не був ніколи, в KFC, взагалі. Я один раз тільки був. Ну, взагалі туди, я з тобою, коротше, перший раз. Ми можемо там прям замовити, що ти хочеш. Можеш картошку фрі свою поїсти. Поняв? То, що тобі? А? А що здесь є? Картошку. Ніка, там що хочеш є. Тобто є все, що хочеш, можеш собі і замовити, що хочеш. Від картошки фрі до, ну, піпець. Я не знаю, це можна навіть приблизити, подивитися. Все, що тут. Тут дуже дофіга. В общем, ми передумали в KFC, блін, Ніка хоче дуже піцу. Вона каже, їй не заходять ці гамбургери всякі, Big Tasty, шефи всі. Вона каже, ну, там все куріне, в основному. Да, да, да. Наггетси там куріне. Можемо взяти просто піцу, щоб її зробили, і поїхати десь на Холм Слави, і там на вулиці посидіть поїсти. Але да. Тобі ж холодно. Ні, я хочу так. Диви, яка жінка сидить на проводах. Ти представляєш? На тебе похоже. Чим? Не знаю. Вона взагалі спиною сидить. Та ладно. Чим вона похожа? Вона п'ятки тільки сверкають одні. Да. Ти під юбку там? Посмотри, ти я вже під твою юбку подивлюся. Да? Да. Ну, я по дому вже. Ага. Ти ж дом є вже. Блін, як тут в Черкасах прикольно. Вообще, а я б хотіла жити в Черкасах. Да, мені теж нравиться. Що ти сидиш? Зачем я зміняєш цю ребенка? Я написала, що їду на свидання. А, так ось. Сейчас зашли в львівські круасани, будемо заказувати вкусні круасани. Тут їх дуже багато. Наверное, два взяли вочину. Все, заказали. Будемо чекати два круасана. Хотіли батькам заказати, Ніка сказала про не хочу. Я на тебе обіжусь. Ну, не такої був. Я на тебе обіжусь. Вкусний? Сейчас скажеш. Там диня саме вкусна. Ну, тут скільки дивись всіх цих фішок. Ну, я думала, буде кислее, но вкусно. А? Я думала, буде кислее, но вкусно. Вкусно, да. Мама маракуйя попробует. Дыня тоже любишь? Я не люблю дыню, у меня мама не любит дыню. Ну, кстати, поприкольнее, чем у нас в нашем месте. А я не чем была. Чем смели. Ты же не была? Серетус чим? Так а меньше зацветает. Надо было, наверное, два брать. А мы не зацветаем. Нет, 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 Надо вже їхати додому, тому що вже темно, дуже темно. Піпець. А надо ще... Можна дійти до машини. До машини, потім... Та ми тут, ми рядом вже. А як воно забирається? Вони підходять. Вони дивляться номер, підходять, коротше. Так? Так. Це номер 6. А як вони розуміють, що ти заказав? Ну, під кожний номер там записано, що я заказав. Піпець. Ну, це для тебе космічно, так що? Це не для тебе, котик, вибач. У нас такого, да, ну, зато у нас тут є. Що? Булочка моя з вишенкою.
Видишь, ты показываешь, что орка тіло ляже, в грудь. Що? Допоможе. Щось таке. Слава ЗСУ. Слава Україні. Слава Україні. І видиш, все з України. Все з України, так. Да. Прикинь, наскільки. Дівчата дуже клеють, не? Пересують. І кожен, хто тут сидить, може кожен клієнт прийти, поки чекає, коли їм зроблять круасани, приходить тут, коротше, для нас вирісовує. Да? Там буде новий стаканчик моєї колекції. Папа, що воно тобі треба? Під з них буде. Купальний, так, якось так він називається. Можна не сьогодні? Ні, не секунду. Зараз, я думаю, ні, пожалуйста, я не пожалуйста. Хоч розслабилась, так? Так. Рішили не вести їх в золотоношу, бо вони дійсно будуть холодні. Нікого не забирає, все. Все за один раз не забереш, да? Не можу все. Ну, сіли за такий столик, будемо ще з'їсти. Булочка моя сладенька. А ти мій білий викинула, да, пакет? Молодець. А ну ладно. Плохо? А як їсти? Извини, софетку. Зараз візьму софетки. В общем, такі вкусні. Ми взяли з говядини. Красивый? У мене з сиром, у тебе без. Да. Вкусний? Ти ж ніколи не їла ще їх? Mm-hmm. Ти перший раз пробуєш? Mm-hmm. Ну як? Бомба, да? Mm-hmm. Значить, вкусніше. Друзі, я зараз. Угадайте, де? Якщо хто угадає, зразу підписуюсь на нього в інстаграмі. Ладно, я шуткую. В общем, я зараз приїхав в царствіє небесне до Вероніки Володимирівни. Там, де ковре Аладдіна. Де ковре Аладдіна. Ну, не важно, де ковре Аладдіна, це не дуже важно. Я зараз в кімнаті Ніки, але я думав, що в неї все-таки кімната більш. Я дивився по твоїм фото, і я думав, що взагалі велика. Я слышу, що вона така маленька в тебе. Дуже маленька. Це її этот аеродром великий. Ну, матрас хороший. Тут ортопедичний дорогий матрас, я знаю, бо він прям, ну, дуже такий твердий. Що ти покажеш вообще в своїй кімнаті? Що тут є у тебе? Я розумію, що тут пам'ять оця твоя, всіх твоїх фоток, так? Да? Так. Да. Боже, а що так багато їх? Зараз подивимося разом. Ну, здесь там з папою, з мамою, з бабушкою, з сестрою. І мої дітські просто. Боже, яка ти мала. Опять порнографія показує. Ой, так. Да. Друзі, вибачте, бо тут, тут порнографія. Там соски навіть не закриті. Ти що, не знаю. Боже, такая мала, ты красивая. Да. О, ты даже на ослике каталась. Ничего себе. Вообще. Чё ты смеешься? Это сестра? Да? Справа. Нарисуй, я бачу, высоко, да? Да. А ты мала посередине? Да. Вообще. Боже, сколько у тебя тут фоток. Ё-моё. Слушай, ты такая красивая мала. Ну, конечно. Блин, ух, какая красивая дитина, ё-моё. С папой? Да, это его. Папа и дочь. Старше. Вот папа твой. Папа покрасивый. Смотри, пипец. Какая я волосатая была вот внизу. Рита, ты и папа. Вот. Да, вот это? В самом низу. Видишь, какие уже волосы у меня? Тут да, блин. Ничего себе. Да, у меня грифка. А вон, смотри, вон у меня 2 месяца, а у меня уже столько волос. Да ты вообще, ну малый на тебя сейчас не похож в детстве, да? Вообще. Картины. О, Ника, это ты сама рисовала? Да. Не, реально. Сама рисовала? Это картина по номеркам, да. Боже, какая красота, ребята, это она сама робит. Кошечка беленькая. Ё-моё. Давай. Беленькая кошечка, прям как я. Ё-моё, а це ти? А я. Жінка така розмальована. Це мама рисувала. У вас що, художники в крові? І от того кота теж на кот. А чого ти не розрисовуєш такі штуки? Ми можемо продавати. Ти можеш через інстаграм відвечати. Це просто по номерам, це ж не я сама рисую. Ніка, ти знаєш, скільки ти робиш одну картину, якщо сидіти отак? Ну, немало. Смотря... Неділя? Не було такого, щоб я
Ты могла бы продавать. Как? Ты... Так, лишь пока полю... Давай, хочешь, я тебе... Давай продам, выставим на аукцион наши подписчики. Может, кто-то и захочет твоей ручной работы купить. Я тебе говорю, действительно. Ну, на самом... Так это если бы я просто сама рисовала это дно, это ж по номеркам. Ну, все равно. Дуже гарно. Мне нравится. Кошечка, да. Можем забрать и повесить. Компьютер. Что в тебе есть? Это твой комп? А этому компьютеру, как мне летом, включается. О, боже мой, сколько у тебя от айфона коробок. Да, а, это наушники, айфон, айпад. Это что? Интересно, интересно. Это самая такая, типа, дорогобогатая. Да? Кто это тебе, интересно, такие подарки робив? Да, были, были. Были, да? На X6? Короче, комп, ну, в тебе непоганий такий, маленький, старенький, але ну, дуже... Знаю, ну, в тебе дуже чисто все, я тобі скажу. Так все чистенько, все, бля. Это букет я поймала на свадьбе. Вот этот? Да. Ну, то значить, недаром ти поймала, я тобі скажу. Это я поймала букет, но это было давно, и я поставила его, ну... А що в тебе в шкафу? Ти можеш показати, чи ні? Нет. А что, стесняешься? Я ревизор. Я ревизор. Товарня. Пыль можно там сверху прокрыть? Конечно. Собачь. Нема? Хочешь в половую бурю попасть? Не, не хочу. Товарня. Я хотел бы открыть твои... А, это балкон, да? Да. Ну там нихера не видно, короче. А лучше не надо. А чего? Как и у меня, да? На балконе. Приблизительно. Ну, я бы мы друг друга поняли. Ничего такого нету. Ну что ты можешь? Кукла Барби. Точно, я, кстати, ее не бачу. Это кукла Барби, которая никогда не открывалась. А чего? Это, кстати, кукла Барби Рита. Ей подарили в детстве, и она никогда ее не открывала. Ты же видишь, даже платье не оторванное. Ничего себе. О, это вы две сестры. Это я с Ритой, а это мама, папа и собачка у нас была Люся. Ее все очень сильно любили, и мама даже до сих пор не хочет покупать никаких собак, потому что говорит, что она не сможет полюбить собаку больше. Так у вас сейчас Чернуша есть? Ну, Чернуша это так, ну, типа, собака на... Ну, так нельзя. Она ее не любит. Это просто собака. А нашу, почему вы так сделали, что тут ниша свободна и... Туди нічого не поставить. Туди ж можна було, типу, такої штуки поставити. Місто забирає дуже. Вона туди не влізь. А, ну і кровать, да, в принципі. Це якщо отак ось перевертати. Да, тоді тут буде мало місця. Інтересно, на що це ніша? Це тут шкаф стояв. Це ніша під шкаф, то подав. Я, якщо чесно, не знаю. Ну ти тут вирісла? Ні. Чи ти сьогодні перший день тут? Як ти можеш? Триш. Знаєш, є в тіктокі така фішка. Триш. Собакам отак діло. Триш. Собакам діло? І отаке ось зеркало. Дивіться. Так, здесь були всі мої. Дуже велике зеркало. Таке, ну класне, кстати. Саби. Тут? Ну тут реально, блін, зеркало дуже велике. Що-що, то... А, насчет Давида, что я хотел сказать. Сына я уже бачив, я просто уже вам не снимал, бо у нас тут дуже багато було. Мама Нікіна сидить сейчас с Давидом, покормили уже, и він уже спит. Будем ему, наверное, лягать, бо мы дуже устали. Поки малий спит, и мы, наверное, сами, да, будем лягать с тобой? Да, раздевайся. Я боюсь раздеваться. Я буду так спать. Да. Ты шо, я стесняюсь. Та я шучу, ты шо. Я сейчас на голову собачку пошел. Никто не будет заходить. Софина. Окей. Ну, не знаю, який хочешь. Что ты хочешь включай, посмотреть? Який ты хочешь, дом дракона нету? Можем Дом дракона другую часть подивиться. Так ты ж уже смотрел. Та я и так дивився, чтобы с тобой только подивиться хотел. Давай с тобой подивимся, Дом дракона. Ні, ти смотрел, это ты специально говориш. Я дивився, але погано дивився. Я хотів з тобою просто. Как это ти плохо смотрел? Ну я спеціально так дивлюсь, щоб потом з тобою передивлятися. А,
А на каком сайте это? Ну, найди онлайн. Якось буде. Ой. Щось літає. Що там літає? Залетіло. Сьогодні сплю перший раз у Ніки. Страшно тебе? Ми так довго цього чекали хоча б раз в житті, щоб я тут залишився. І Ніка каже мені, що я перший хлопець, який взагалі в неї вдома ночує, так? Да? Так. Да. Ні, дійсно так, це правда? Так. Да. Ви представляєте, за 26 років? Так. Да. Що ніколи сюди хлопець не приходив? Ну, приходили, але не ночували. Типа ну, просто в гості. Це так приємно, що я хоч перший тут, ти представляєш? Ура! Ура! Я не знаю, на якому сайті. Ну, дивись, знайди. Блін, я просто... Ненавижу нові серіали за те, що їх, блін, нігде не знайдеш. Напиши «Дом дракона» онлайн. Все, я отак пишу.